Гучне міжнародне підкорення. Одразу двоє вихованців черкаських мав потрапили в трійку переможців Ліги нації у Будапешті. Йдеться про місцевих спортсменів Микиту Руслова та Івана Ткаченка, інформує Федерація баскетболу України. Напередодні вони у складі чоловічої збірної 23 здобули бронзові медалі за підсумками всесвітнього турніру. Загалом на фінальному етапі наша команда зіграла 6 матчів, у яких здобула 4 перемоги. У поєдинку за третє місце збірна України під керівництвом Тимура Арабаджі переграла суперників із Білорусі 18-16. Відтак посіла почесну третю сходинку Ліги націй. Додам, цьогоріч 50% складу збірної України формують вихованці черкаських мавп.